На сьогоднішній день Державною службою надзвичайних ситуацій перевірено і обстежено 8 з цих 15 місць, які ми сказали, і паспортизовано 5 пляжів, тобто видано офіційні документи на їхню роботу. Ще до відкриття купального сезону всі решта будуть перевірені. Для того, щоб пляж був офіційно облаштований, паспортизований, мають бути відповідні вимоги для безпеки людей. Проводиться обстеження дна на предмет наявності там сторонніх предметів, які можуть травмувати людей. Також розробляється паспорт відповідної частини акваторії пляжу. І саме головне, це мають бути під час купального сезону присутні рятувальні пости з рятувальниками, не менше 3 чоловік.